Тамара Сибі – американка українського походження. На початку року разом з однодумцями з громадської організації «Українці Джерзі Сіті» вона вирішила знайомити американців з українською культурою. Проте 24 лютого змусило волонтерів швидко адаптуватися до нових викликів. І Тамара очолила напрямок допомоги біженцям. Я четверте покоління, мене колись вуйко, правуйко їхав Еллес-Айленд і там і збирав людей, що він не знав, і привіз до мене, до нас до хати, що я ще навіть не була не задумка, не моя мама, ні ніхто не було навіть народжені ще, а мене вуйко це робив. І я думала, що це треба продовжувати і допомогти людям з України, тому що вони не мають нікого. Від початку повномасштабної російської агресії Тамара з командою волонтерів допомогла 64 родинам, які приїхали до Нью-Йорка та Джерзі-Сіті. Підтримують харчами, житлом, вирішенням медичних та міграційних проблем, допомагають з дозволом на роботу, а також оформленням дітей до школи. В нас починається система, що один одному кажуть, що в нас є форма Google Doc на інтернет. Вони собі підпишують ім'я, звідки вони, як вони приїхали, до кого і чим їм допомогти. Туди я, особливо до кожен з них дзвоню, туди вони нам розказують цілі їхні історії, як вони доїхали, чим їм допомогти. І ми туди після того знаємо вже як і до кого їм висилати, щоб вони допомогли. Людмила Головко – одна з тих, хто отримав допомогу. Людмила зі Львова. До початку вторгнення Росії приїхала до Сполучених Штатів 4-річною донечкою. Зупинилася у родичів. Каже, уся її родина залишилася в Україні. Діти в нашій в безпеці, діти не чують сирен, діти не спускаються в підвали. Дуже важко без чоловіка, дуже важко без рідних тобі людей. І, напевно, це тримають діти. Тримають діти, і я впевнена, що кожен чоловік, жінка, яка тут з дітьми, як і мій чоловік, каже, будь тут, не їдь, не вертайся. Дитина має рости, бачити сонце і не чути сирен. Людмила розповідає, приїхала з однією валізою, сподіваючись, що війна швидко закінчиться. Тому була потреба в одягу, іграшках для дитини та іншій підтримці. Відчувши на собі, наскільки важлива ця перша допомога, з часом сама пішла у волонтери. Я хочу, щоб війна скорше закінчилася. Я хочу допомогти тут людям, які... Мені повезло, бо в мене є тут родина, бо я приїхала... І в мене була зразу криша над головою. Є люди, які приїхали, і не маючи нікого. І це дуже важко. Тому це дуже добре допомогти і згуртуватися, і підтримати один одного, що ти не один. Переважна більшість родин, якими опікується Тамара та її команда – це жінки з дітьми. За словами волонтерів, один з важливих етапів адаптації для маленьких українців – це повернення до навчання. Допомагає їм у цьому Наталія Іофе, членкиня Ради освіти Джерзі-Сіті. Каже, сама приїхала до США підлітком, тому знає, як це непросто. Для мене, як для мене, української дитини з Києва, з моєї улюбленої школи потрапити у величезну американську школу було просто жахливо. Тоді ще була інша Америка. Тоді американські діти менше вміли сприймати емігрантів. Я відчувала сильну ностальгію за рідною школою. Одної школі. Пам'ятаючи свій досвід, Наталія намагається працювати з дітьми, щоб полегшити їхню адаптацію на новому місці. Будь-яку дитину, незалежно від того, чи є у неї міграційні документи, завжди приймуть у державну школу та будуть піклуватися про неї. Нагодують, дадуть усе необхідне, щоб вона могла продовжувати навчання. Забезпечить відчуття нормальності, що наразі найбільш потрібне дитині. Також у більшості шкіл є терапевти та медсестри. Тобто це вже якась медична опіка, яка для дітей-іммігрантів, які не мають інших ресурсів, дуже потрібна. Для них це необхідно. Медична допомога у США не дешева. Наталія каже, кілька місцевих лікарів вже звернулися до волонтерів та зголосилися обслуговувати певну кількість українців безкоштовно. І з нами просто одразу зв'язалися люди, представники невеличкого медичного центру і просто щедрий стоматолог, індійський американський доктор. Він просто перейнявся. Каже, я цілий день дивлюся новини і більше так не можу, я повинен щось зробити. Також волонтери працюють із благодійниками, які готові безкоштовно надавати біженцям з України житло. Допомагають у пошуках роботи і загалом адаптуватися на новому місці. Тамара Сибі та її однодумці обіцяють не зупинятися та допомагати біженцям стільки, скільки буде потрібно. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Голос Америки.